Як пройшла доба на Авдіївському напрямку? Чи дошкуляв ворог? Чи ходили вони в такі штурми масовані? Чи завдавали масованих атак? Протягом цієї доби масованих атак не було, були окремі штурмові дії для зміцнення їхніх позицій, адже нещодавно вони робили масований штурм. Не цієї доби, декілька діб тобі назад, вони намагалися пройти з двох сторін, щоб остаточно взяти місто Авдіївку в оточення, або так звані клещі, як зараз, люблять вживати це слово, заходячи з двох сторін, зі сторони села Опитного і зі сторони села Красногорів, для того, щоб оточити і перерізати єдину дорогу, яка веде до Авдіївки. Цей штурм був масовим, достатньо серйозним. Ворог мав успіх на одному з напрямку, але, скажімо так, вчасні дії нашого керівництва, штабу ООС, який докинув на резерви, ворога вдалося відкинути, і навіть тимчасового успіху, як раніше, що досягали вороги, він навіть і тимчасовий успіх чи якогось локального не зміг досягнути. Незважаючи на те, що вони мали достатньо серйозний наступальний потенціал, вони змогли деякий там фланг потиснути наш, але вчасні дії збройних сил, а також резервів цю атаку нівелювали. Зараз останні дні ворог обстрілює, масово обстрілює, використовуючи НУПСи, або так звані НАР, використовуючи танки, використовуючи арту, гради, але уже повернути той успіх, який він мав, на зараз, на даний момент він не в силі, поки знов не збере масові резерви для чергового штурму. Переважно у штурми з боку противника зараз ходять ті ж такі вагнерівці, чи їх вже поменшало, і ви бачите ось регулярну кадрову російську армію перед собою? Дивіться, щодо вагнерів і хто ходить в атаку, ми знаходимося на Авдіївському напрямку, напротив нас в більшості війська так званих ДНР, ЛНР. І я повторюю, що ці війська це набагато якісніші, набагато професійніші, чим так звані вагнера. Вагнера – це самовбивці, яких прислали тут ліквідуватися на українських землях. Вони зазвичай бігли з двома-трьома гранатами в надії заскочити в окоп і вже там підірватися чи підірвати нашого бійця, захопити зброю. Ви знаєте, Вагнер – це така собі природня очистка кацапів від зеків, від тюрм і так далі. Війська ж так званих ДНР і ЛНР – це достатньо професійні, серйозні і різві хлопці, які 9 років з нами вже тут билися, починаються з 14 року. Як і ми, вчилися виживати в таких військових діях, і це серйозні суперники. Тому, коли їм приходять на допомогу там кацапчики разом з вагнерами, то, в принципі, ми вважаємо, що це навпаки, вони ослаблюють сили ДНР з такими необоченими мобілізованими чи зеками, які, да, ризиковані, але воювати не вміють. Тому я б ще раз поділив, що такі вагнера, вони не є такі страшні, яких малюють. Звичайно, в них є спецвідділи, ці хлопці досвідчені, вміють воювати і так далі. Але так звані мобілізовані зеки – це самовбивці. Тому в нас на Авдіївському напрямку зазвичай більшість атак проводили так звані війська ДНР спільно з військами Росії. Вагнерів тут було завжди дуже мало, і це важкий напрямок, і плюс того їх досить чудово мої побратими, і не тільки мої побратими, і не тільки з Легіону Свободи, а всі чудово ліквідували і утилізували біля Бахмута. Тому Вагнер не є візіновий, вибачте за таке слово, і утилізація Вагнера займалася біля Бахмута. Тут було декілька там штурмових груп, які дуже швидко віддали своє тіло українській землі. Пане Максиме, а ці війська вигаданих ЛДНР, вони дійсно мають мотивацію, чи за фактично 9 років вже промили їм мізки пропаганда настільки сильно? Щодо мотивації. В 2014 році, оскільки я з 2014 року, я людей,
які вивели в ідеологію ДНР, ЛНР, так, Новососії, Новоосії і все це швалі, так, були такі люди, які в це вивели. Але я вже казав, що життя вносить в свої корективи реальність, яка об'єктивна, яка була навколо них, всю цю ідеологію давним-давно вибила. Звичайно, їхні вчителі, зрадники України, вчили 9 років дітей. Порахуйте, якщо 9 років тому назад ти був в 8 класі, ти зараз ідеологічно теж чимось мотивований, вже 20-річний юнак, якого там виховували в ідеології, що саме через Україну їхня дивка так погано живе. Хоча, коли була Україна, Донецьк, коли була Україна, то Донецьк був чудовим містом, який приймав величезні спортивні і культурні заходи. І тому, що ідеології цілком можливо. Так як зараз змінюється ідеологія Кацапстану. Раніше вони, пам'ятаєте, цей кулак по столу, де б'є плішивий Путін в себе в Кремлі кулаком і маше нам, і погрожує нам денацифікацію і іншими незрозумілими для нього самого словами на «Д», які починаються. То зараз ідеологія Кремля зміниться до того, що вони захищаються від фашистів, тобто від нас, від нацистів, і так, такі інші такі слова знов нові вивчають для себе, застосовуючи їх проти нас. І розказуючи, що тепер вони захищаються, адже їм треба підняти «Ставай більша сторона огромна, ставай на смертний бой». І така смертний бой, він же ж не може бути в атаці, тільки в захисті. Тому ідеологія в цих країнах і в фейкових державах ЛНР, ДНР, вона завжди на високому рівні. Вона працює. І особливо працює над молодими умами, над молодим розумом, тому що людина формується. І коли кажуть, що от Донецьк квітучий, а тільки із-за України Донецьк став таким по якимось провінційним таким містечком депресивним. Ніхто не згадує, яким Донецьк, який був Донецьк столицею Сходу, коли була Україна. І ідеологія, я цілком можу з вами погодитись, що ідеологія на це працює. Щодо військ так званих фейкових республік, 9 років війни, навіть якщо б ти був не ідеологічний, все одно навчили тебе виживати. І можливо, вони не такі ідеологічні, як ми з вами от зараз спілкуємося, але навчені і вмілі воїни вони є. І ми повинні це розуміти, ми не повинні недооцінювати суперника, зневажати його так. Ми повинні на кожному кроці казати, що все одно, що війська фейкових республік, що Кацапстана, їх чекає українська земля і чорний мішок. Але недооцінювати їх ми не маємо права. І ми, тому я кожен раз нагадую, що ці війська фейкових республік, вони вже воюють 9 років. Це чудова піхота. І я радію, що такі зазнайки Кацап, можна так сказати, зазнайки Кацап використовують їх дуже неефективно. Так, як своїх зеків-вагнерівців. Пане Максиме, про наостанок про саме місто Авдіївка, наскільки окупанти його обстрілюють, знищують інфраструктуру і чи активно місцеві хочуть евакуюватися звідти? Почну з кінця. На місті, що залишилося тут, громадяни абсолютно не хочуть виїжджати з міста, незважаючи на всі прохання місцевої влади, місцевої адміністрації, особисто голови, заступників, інших працівників, наш відділ поліції, який тут кожен раз приїжджає, громадян, дочок, сестер чи будь-кого, хто виїхав, і такі прохання до тих, хто лишився, вони відкидають такі прохання. Гуманітарні місця, які приїжджають, місцеві не хочуть виїжджати. Ну, це їхній вибір життєвий. Ми в разі, як хтось погодиться з місцевих виїхати, чи пройде з проханням, чи передасть прохання, що я готовий, я впевнений в місцевій адміністрації, владі, що на слідуючий день вже буде стояти автомобіль, де буде чекати людина, яка допоможе з евакуацією. Але, на жаль, такого бажання я не бачу вже дуже давно. Щодо обстрілів, місто постраждало на всі 100%. Жодної вцілілої будівлі нема. Інше питання щодо степеню руйнації. Є будівлі, які зруйновані, балкони, дах, а є вже де цілі стіни і впали цілі під'їзди, коли падають від обстрілів. Тобто ступінь знищення різних будівель, вона різна. Але те, що Авдіївка під постійного і вже під довгим впливом обстрілів, як з авіаударів, як з танків, як з авто, з мінометів, це не може не відобразитися на самому стані міста, на жаль,
перетворюється на таке собі Прип'ять, Чорнобиль, де майже не побачиш живої душі.